Дорогі Христі, брати і сестри, євангельська історія, яку ми сьогодні чули, як певну настанову для нас, відповіді на неї, я думаю, є інша історія, яку ми з вами також слухаємо впродовж церковного року. Це є притча про милосердного самарянина. Вмійте бути милосердними, так, як милосердним є Господь Бог. У цій іванівській історії сьогодні Господь нас запрошує мислити трішки іншими категоріями, трішки інакше, як деколи мислить світ, в якому ми з вами мешкаємо. Нам деколи здається, що маємо робити щось комусь тоді, коли інші нам щось роблять. Ми з вами живемо в світі, який можна назвати таким світом знайомств. Дуже багато знайомства впливають на певні процеси, ситуації. І ми розуміємо, що часто в світі знайомств є жити комфортно, але і небезпечно. Тому що якусь просту довідку, якусь просту річ отримати, то перш за все, ніж кудись йти, ми з вами думаємо, чи когось ми там знаємо, або чи знаємо тих людей, які, можливо, знають інших осіб, які нам потрібні в певний момент. Господь говорить нам про милосердя як мову спілкування між людьми, які вміють бути людьми. Подібно як в притчі про милосердного самарянина, яка є відповіддю на сьогоднішню євангельську проповідь нашого Спасителя, у центрі уваги лежить побита людина, повз яку проходить багато інших людей, які не звертають увагу, тому що певні релігійні їхні принципи не дозволяли їм підійти до пораненої людини. Господь каже, так робити не можна. Навіть якщо ми з вами вважаємо себе греко-католиками, ходимо до церкви, молимося у церкві, практикуємо різні побожні практики, маємо помагати тим, які не ходять до церкви, які не є греко-католиками, тим, які, можливо, нас не сприймають, тим, які, можливо, не знають, що таке любов і милосердя, що таке добро. Помагати навіть тим, які, можливо, звикли помагати лише по знайомству. А ми з вами, дорогі Христі, брати і сестри, маємо будувати світ зовсім інших стосунків. Бути іншим в цьому світі, не жити згідно логіки світу, до цього нас запрошує Господь. І бути іншим не означає бути дивним, чи бути якимсь відсталим, чи не йти в ногу з часом. Але бути іншим означає, перш за все, бути людиною. Я думаю, що ми багато з вами чули тут, з цього місця, глибокий змістовних проповідей блаженнішого Любомира про це вміння бути людиною. Бути християнином і наше все християнство, наша віра в Бога, наші практики, усе те, що ми з вами читаємо в Святому Писанні у чотирьох євангелистів, євангелиста Луки, якому сьогодні чули і святкуємо його пам'ять, усе те, що Господь нам говорить кожен Божий день, усе зводиться до одного і простого. Господь хоче нас навчити бути людьми. Бути тими, які трішки інакше дивляться через такі самі очі людей на цей світ. Всі ми маємо однакові очі. Ну, можливо, з певними відтінками, але очі наші, дивимося ми на світ тими очима, але розуміємо по-різному. Господь нас запрошує до вміння правильно дивитися на світ. І дивитися на світ такий, який є різний. І в тому різному світі, світі, де хтось будує знайомства, хтось владу, стосунки, хтось щось робить для когось через щось, хтось щось чекає від когось, якусь відплату, ми з вами маємо поступати як просто люди, як християни, як ті, які керуються принципами милосердя і Божої доброти. Чому ми це маємо робити? Тому що ми з вами
отримуємо багато Божого милосердя у своєму житті кожен день. Апостол Павло нам пригадує, що Бог багатий милосердям. Бог ніколи не змучується і не перестає бути добрий до нас, бути щирим. Навіть в тих моментах, коли ми з вами грішимо, і нам здається, що після того, коли я щось погане зробив, Бог більше не буде добрий до мене, Бог мене покарає. Напевно, буде шукати якісь причини, обставини в моєму житті, щоб показати саме тоді, що от я тебе покарав, тому що ти грішив. Ні. Папа Франциск у своїй книзі «Боже ім'я милосердя» каже, що так, ми з вами можемо допускатися певних гріхів. І Бог каже, що це є гріх. Але милосердя – це є спосіб, який Бог використовує для того, щоб нас навчити бути іншими. Бо кожного з нас, в кожного з нас, після певних життєвих ситуацій, доріг, падінь, ям, труднощів, терпінь, моментів, з якими, можливо, є встидно і неприємно, моменти, з якими довго плакали, каялись, стояли на колінах, було нам важко. Після усіх тих моментів ми з вами відчули, що Бог мене все ще любить. І те, що Бог все ще мене любить, означає, що Бог є милосердний. Що Бог не змучується чекати на наші зміни в житті, на вміння пригадати собі, що було щось не так, визнати свої помилки. І кожен з нас, який відчув в своєму житті прощення Боже, кожен з нас, який відчув на собі Божий знак і це Боже милосердя, я думаю, що ми стали іншими. Ми помінялися. Той, кому Бог багато простив, він вміє прощати всім. Навіть якщо та людина, можливо, зараз не розуміє, чому її простили, чому їй відпустили її борг, чому її зрозуміли, чому їй допомогли. Зараз люди можуть цього не розуміти. Але прийде час, 2, 3, 5 років, і хтось нам зателефонує і скаже, ти знаєш, то, що ти мені тоді зробив, я про це думав 5 років. І я більше не був таким. Я змінився. Я вдячний, тому що певний жест, певний вчинок з нашої сторони міг змінити людину не в той момент, коли це сталося, але з плином часу. Я думаю, що багато в нашому житті були моментів, коли ми з вами відчували Боже милосердя, Божу доброту і відчували те, що ми не побоялися бути милосердними до інших. І пізніше десь відчули, певно, що приємність, вдячність тих людей за те, що ми з вами були такими просто людьми. Не лише греко-католиками і християнами, але були просто людьми. Тими, хто не побоявся проявити людяність. Я пригадую собі, нещодавно дивився одне відео зустрічі Папи Франциска з дітьми. Він відвідує якусь школу в Італії, в Римі. І сиділи діти, так як ви сидите в храмі. І в першому ряді один хлопець почав плакати. Розплакався. Ну і, звичайно, Папа Франциск своєю чуйністю. А діти задавали питання. І той хлопець мав таке питання, яке він боявся озвучити. Він почав плакати. Та як діти, звичайно, коли бояться, що вони потім плачуть, і ми вже питаємося їх, що там сталося. І Папа Франциск подібно каже до того малого хлопця, ходи до мене, скажи своє запитання мені на вухо. І той малий підбіг до папи, йому сказав на вухо запитання і побіг назад, сів на своє місце. І Папа Франциск пізніше каже, знаєте, цей хлопець задав досить цікаве питання.
Він боявся це сказати привселюдно, але сказав, дозволив мені його озвучити. І папа починає говорити всім дітям, які присутні були на цій зустрічі, каже, у цього хлопця помер тато. Тато був атеїстом, до церкви не ходив, казав, що в Бога не вірить. Але цей батько-атеїст, маючи четверо дітей, усіх чотирьох охрестив. Усі ці його діти були охрещені, і разом і цей хлопчик, який задав питання. Усі ці діти ходили на катехізацію до церкви. Він дозволяв їм ходити на літургію до церкви. Вони всі виросли добрими, дружніми дітьми. І цей хлопець, який його син, який був який задав питання, також дуже дружній компанійський хлопець був у своєму класі. І цей хлопець плакав через те, він задав питання папі, я думаю, що мій батько буде в пеклі, тому що він не вірив в Бога, був атеїстом. І він задав це питання папі. І папа задав питання, після того всього, що розказав про цього батька, хлопця, задав питання до дітей, що ви думаєте, цей чоловік, який був атеїстом, але виховав четверо дітей, які ходили до церкви, які були охрещені, які пройшли катехізацію, яким він не забороняв бути християнами, де він є, у пеклі чи в небі. І всі діти хором закричали на цій зустрічі з папою, ні, він точно в небі. Цей атеїст, який виховав дітей християн, який не забороняв їм бути самими собою, він, напевно, що є в небі. Тому що Бог милосердний до всіх. Звичайно, ми поручаємо Божому милосердю багато речей в нашому житті. Ми не знаємо до кінця, як Бог це все сприймає. Але, напевно, що ця проста доброта, навіть не підкріплена якимись релігійними речами, але просто вміння бути людиною і бути відкритими на добрі справи, Бог, напевно, що це теж оцінює. І знаєте, щоб нам не було дивно чути те, що чи бачити колись у вічності, що серед нас там у вічності будуть ті, які, можливо, до церкви не ходили, але були людьми, просто керувалися людяністю в своєму житті і, напевно, що дуже добре виконували ці євангельські заповіді, Євангелія, яке Господь для нас залишив. Молімося сьогодні, дорогі Христі, брати і сестри, щоб ніколи нікому з нас не забракло милосердя, щоб ми з вами дивилися на обставини життя, на людей, яких ми зустрічаємо на життєвому шляху, людей, які є, можливо, випадкові в нашому житті, дивилися на них просто з милосердям, з добротою. Щоб ми не боялися робити добро просто так, пам'ятаючи, що за те, за що людина не подякувала, Бог подякує сторицею. А в Бога ніхто з нас ніколи не буде боржником. Не лишиться без Божої уваги. Бог завжди щедро дякує. І нехай наш приклад, наші вчинки, наше свідчення людяності буде свідченням того, що ми з вами є віруючими людьми. Що для нас віра – це зміст життя. Не просто щось зовнішнє, але те, чим ми керуємося кожен день у своєму житті. Хай Бог у цьому нам допомагає і береже нас. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.